була заповіджена розмова про тему Галина Гурська, Юлія Кайль-Рінгель і Рона Райтман «Доля і пам'ять про львівських творчинь, які загинули в вогні Шоа». Участь у нашій розмові мала взяти доктор Йоанна Лісик, але з якихось причин її немає. Я думаю, що я сам пораджу собі з викладом цієї теми, хоча дуже шкода. Ця чудова жінка-учений, докторка, яка працює у Вроцлавському університеті, займається перекладом книжок з їдиш, популяризацією культури їдиш, з особливою увагою на жінок, які писали на їдиш, творили на їдиш. Вона є координатором від 2017 року 28-томної серії «Спогади польських євреїв». І в цій серії вона представляє найцікавіші тексти, не тільки вона там є перекладачем, які оповідають про драму, передусім драму польського єврейства, польського, яке мешкало також і на території Західної України, в Другій Речі Посполитій. І це дуже цікавий проєкт. У неї буде в суботу якась більша презентація ще у Центрі міської історії Центрально-Східної Європи. Тобто ви зможете побачити її на розмові там. А сьогодні ми докладніше поговоримо про постаті, які важливі і дорогі для мене, і які я вважаю потрібними інкорпорувати в публічний дискурс у нас, передусім у Львові, оскільки це наші землячки, і також і в усій Україні, оскільки це дуже цікаві явища. Пан Марко питав про Дебору Фогель, чому вона не включена до цієї оповіді. Річ у тому, що Дебора Фогель уже перебуває в дуже детальному опрацюванні. Вийшло кілька перекладів її книжок, які підготував Юрко Прохасько. Він чудовий перекладач, він впровадив цю геніальну жінку у наш інтелектуальний дискурс, вона зазвучала українською, і тому я більш-менш за неї спокійний. Вона перебуває на виду, вона була дуже добрим мистецьким критиком, близькою приятелькою Бруно Шульца, тобто є кому нею серйозно зайнятися. А я зайнявся історіями і промоцією, інкорпорацією їх в суспільний дискурс тих жінок, які загинули у вогні Шоа, як і тотальна більшість галицького єврейства, які зникли зовсім з пам'яті поточної у Львові, пам'ять про яких свідомо дуже часто затирають, чи то з мотивів націоналістичних, українських, польських, чи то через те, що немає достатньо ресурсів, щоб досліджувати весь спектр. Я вважаю, як і Йоанна Лісик, що єврейські жінки повинні вийти з тіні, тому що у нас, якщо займаються історики або літературознавці, або інші гуманітарії єврейською проблематикою, то вони найбільшу увагу звертають на чоловіків, що природно, тому що є більше джерел, більше можливостей щось швидко і легко написати, натомість, про депутатів, про рабинів, про літераторів тощо. Натомість жінки, вони і тоді залишалися в тіні, і зараз, на жаль, залишаються в подвійній, а то і потрійній тіні. Тіні не тільки свого жіноцтва і певної відстороненості від головного нурту єврейського політичного і суспільного життя. Така історична традиція, просто це факт. Тим більше це було 100 років тому, і важко якось цим людям дорікати, бо так воно склалося у них. І в силу того, що вони загинули, відійшли, померли. Доходить до того, що, наприклад, в довідниках чи книжках про Львів дім суспільної опіки, велика єврейська інституція, відкрита в травні 1933 року на сучасній вулиці Мулярській, де є медіатека, і ми будемо трошки в кінці про це говорити, був названий іменем Руни Райтман, однієї з героїнь нашої розмови. Але в цих довідниках він згадується як імені Р. Райтмана.
Тобто в чоловічій формі вживається це прізвище, відмінюється, хоча її чоловіка звали Яциком. Значить, і вона була по чоловікові Райтман, по дівоче її прізвище було Прухнік. Тобто тут значить, виразна помилка, яка є результатом просто звичайного незнання, загубленості в історії, lost in history того, що з цими людьми трапилося. І я намагаюся їх повертати. Найбільше мені вдалося зробити у випадку Галини Гурської. Прошу. Галина Гурська прожила, як бачите, коротке життя, всього-навсього 44 роки далі. І львів'янкою не була. Вона народилася в Варшаві, в родині лікаря Зигмунда Ендельмана і письменниці Чеслави Брауде далі. Вона походила з асимільованих євреїв. І її вибір, як і вибір Корчака, старшого від неї на покоління, Корчака, якому її батько допомагав, будучи заможною людиною, фінансуючи його освітні проекти. Отож, її доля була долею асимільованої єврейки. Асимільовані польські євреї обрали польську мову, польський спосіб життя, святкування польських свят, польський одяг, все польське. Вони повністю злилися з польським середовищем, і тільки прихід нацистів, може до певної міри ексцеси, які влаштовували супроти них польські націоналісти, ендеки в міжвоєнному 20-літті, нагадували їм про їхню єврейськість. Між тим, ці асимільовані євреї були з точки зору польських націоналістів-ендеків найбільшим ворогом, тому що вони були прихованими ворогами. Єврей в ярмулці, з пейсами, в халаті, який ходив до синагоги, був відкритим ворогом, расово нижчою істотою, яку треба було за німецьким прикладом витиснути. Ми там побачимо карикатури на цю тему. Натомість єврей, який виглядав як всі, говорив чистісінькою польською мовою і творив польську культуру, був прихованим, лютим ворогом. І, власне, з цієї причини для багатьох сучасних польських націоналістів Галина Гурська є ворогом. Далі. Галина Гурська важко пережила розлучення своїх батьків, у неї була велика травма, якої вона позбувалася все життя, пишучи романи в фрейдистському дусі, найзнаменитіший її роман про це «Друга брама». Далі. Вона навчалася в гімназії Стефанії Сополовської в Варшаві, далі, а потім поступила в Брюссельський університет, університет Нувель. У Брюсселі жила її мама після розлучення. Зараз, хвилинку, це мій телефон, я його вимкнув. Він нагадує мені про час і про його невмоливість. І там вона вчилася у професора Гійома де Грефа, який впровадив психоаналіз, соціологію, і під цим впливом працювала далі. Вона була дуже освіченою людиною, дуже добре розумілася на найновіших трендах і літературних, і соціологічних, і філософських, і інших. Далі, в 1923 році вона познайомилася в Брюсселі і вийшла заміж за ветерана польського соціалістичного руху Мар'яна Гурського. Йому дали роботу у Львові. Він тут працював представником британської фірми, яка продавала квитки на океанські пароплави, якими люди їздили до Канади, до Америки, імміграцію, тощо. Він знав багато мов, і, власне, тому йому цю змогу дали. Вони оселилися на вулиці Якуба Сшемі, тепер Менделєєва 8. Їхній будинок не зберігся на цьому місці, пізніше був збудований інший будинок. Але там вони прожили майже все міжвоєнне 20-ліття. Далі вони дуже любили одне одного, бо про те, що в них була дуже серйозна різниця в часі, в віці, перепрошую. На момент одруження він був вдвічі старший за неї. Далі в 1924 році в родині Гурських народилася донечка Крістіна, і Гурська вирішила їй максимально компенсувати те, що вона не добрала в своєму дитинстві. Вона її дуже любила, займалася її вихованням. Вона назвала її на честь бельгійської святої Крістіни Мірабели, історія якої є в цій книжці. Ці фотографії дуже рідкісні. Донедавна в всіх книжках, енциклопедіях уміщалися тільки дуже поганої якості перефотографування з газет. Бо вважалося, що архів Гурської загинув у Львові під час Другої світової війни. Виявилося, що її дочка Кристина вижила.
Вона емігрувала спочатку в Британію, а потім в Канаду, і 2 роки тому померла. Незадовго до смерті ми знайшлися, я і ця Кристина, і мені надіслали багато дуже фотографій Гурської з дочкою, було молодою, і тут вона, бачите, у нас на цьому великому борді представлена. Далі. Якийсь час, майже 5 років, Гурська займалася вихованням дитини. Але коли дівчинка підросла, вона дебютувала казковим романом про Королевича Готфріда «Лицаря Різдвяної зорі». Він вийшов у видавництві, яке у нас розташоване на вулиці Зеленій, і називається «Атлас». Значить, там була фабрика, а при ній видавництво. І це була гарна кольорова книжка «Синтез європейського лицарського епосу». Далі, заснований на дуже високій етичній ідеї, сили духу. Цей хлопчик, син короля Королевич, сирота, був музикантом, був воїном, але насамперед був людиною духу і твердих моральних принципів, і це дозволяло йому перемагати. Книжка називається про Королевича Готфріда «Лицарі Різдвяної зорі», 12 чарівних оповідей майстром Йоганнесом Сарабандосом, астрологом його величності короля, записаних. Ця книжка, перекладена мною, вийшла на початку цього року у київському видавництві «Знання». Вона вже отримала нагороду в місті Дніпро на книжковому ярмарку. Сподіваюся, що це не остання її нагорода, тому що книжка справді варта. Це, мабуть, найбільший притолкінівський фантастичний фентезійний роман, де зібрано, власне, всі найважливіші сюжети, які стосуються фентезі. І я сподіваюся, що в неї велика і цікава доля. Там також є оповідання про Крістіну Мірабеллу, бельгійську святу, яка пережила клінічну смерть, побувала на тому світі, а потім повернулася для того, щоб рятувати душі інших людей, і мала дуже цікаву біографію. І історія хлопця, сина графа Йоанна, який не міг вбивати жодної живої істоти. Тобто це такий своєрідний маніфест руху на захист тварин. Значить, він іде на смерть, але сам замерзає в оточенні своїх звірів-друзів, вигнаний всіма, вигнаний батьком, вигнаний королем, вигнаний єпископом, вигнаний простими людьми з їхнього середовища, але твердо націлений на те, щоб не вбити жодної живої істоти. Далі. Значить, це обкладинка цієї книжки, ви бачите її тут, можна буде придбати тут або на 315-му стенді в видавництві «Знання». Далі. Гурська багато виступала на радіо, далі, займалася допомоговою діяльністю, але це було не дуже вдало. Далі. Вона організувала рух так званих голубих лицарів, блакитних лицарів, які допомагали дітям вулиці. Але діти вулиці залишались на вулиці своїми батьками, повіями, бандитами, алкоголіками, там, не знаю, звідниками, батярами славнозвісними львівськими, тобто людьми глибоко травмованими психічно в багатьох моментах, дуже бідними внаслідок кризи 29-33 року. Далі, вершиною того всього було те, що вони спалили будинок, який вона вибудувала для них на зразок Корчака через кілька місяців. Її близьким другом і помічником був молодий студент Кароль Курилюк, який був редактором заснованої нею часопису «Сигнали». Далі. В тому часописі далі публікували дуже багато цікавого, зокрема автором постійним був Богдан Ігор Антонич і Михайло Рудницький. Богдан Ігор Антонич спеціально писав польською мовою для них тексти, і це було унікальне середовище, де українці, євреї і поляки були поєднані між собою і взаємодіяли. Так вони у Львові до війни жили в гетто. Значить, і заслугою цього всього є, власне, робота Галини Гурської. Далі. Значить, далі, це просто сфотографовані далі сторінки окремі далі цього видання. Як бачите, воно було на вістрі найосновніших європейських трендів. В останні роки сигналів на них часто нападали далі. Значить, але Кароль Курилюк зберіг їх архів, передав у бібліотеку Стефаника, і там є найбільша колекція рукописів Шульца, зокрема Бруно Шульца, тому що він їх туди передавав. Далі. Я тут тільки просто скажу, що все це відбувалося на тлі дуже сильного антисемітизму в міжвоєнній Польщі.
Бо тоді відбувалися і напади, і погроми, і лавкове гетто було, і рух свій до свого по своє, а значить рух за збідніння євреїв, найбіднішої їх групи, фізичні побиття, убивства, зокрема у Львові в 38-39 році був побитий студент університету і помер Самуель Провеллер, фармацевт Карл Церермайер, студент політехніки Маркус Ландесберг. Це тільки ті випадки, коли євреї були настільки тяжко побиті, що вони померли, а були десятки випадків просто важкого побиття. Далі. Значить, поширювалась візуальна антиєврейська пропаганда. Бачите, євреї тут зображені в вигляді пацюків, яких там розганяють польські солдати. Далі. Іншим напрямком була тема жидокомуни, тобто представлення євреїв як опори більшовицького комуністичного режиму. Це Троцький зображений в вигляді диявола. Далі. І польську антисемітську пропаганду дуже часто підтримувала і українська антисемітська пропаганда, і це було частиною життя. І дуже кумедною. Ну, бачите, тут такий єврей типовий з пейсами в Будьонівці виступає, значить, а бідні голодні українські селяни вмирають, євреї представлені основними винуватцями голоду 33-го року. Далі. Або там якась міфічна жінка-єврейка, міністр культури України, ніколи такого не було, значить, до якої прийшли там з поклоном галицькі інтелектуали, ліберали. Далі. Ну, така дуже смішна карикатура, якась дивна претензія, значить, вони поруч зображені на розвороті ці малюнки. Далі. На одному малюнку зображено співака Голинського і Тисяка, видатних українських оперних співаків, які ведуть попід руки таку карикатурну єврейку. Вони заспівали в опері 19 століття, яка називалась «Єврейка». І це основна була претензія. Просто опера. Значить, далі. Натомість, з іншого боку, була такий рисунок, значить, Мілена Рудницька, лідер українського жіночого руху, гостює у Муссоліні. Муссоліні її зустрічає, цілує руку, все окей, значить, гарна, красива, там, місцями блондинка, там не зовсім зрозуміло, якого кольору в неї волосся. Далі, значить, волосся в неї було чорним. Значить, Мілена Рудницька була дочкою єврейки, тобто по галуту теж єврейкою, але водночас великою українською патріоткою, лідеркою найбільшої української феміністичної організації «Союз Українок». Далі, просто тут зразки такої антисемітської пропаганди я показую. Далі. Галина Гурська брала участь у різних починаннях, зокрема в антифашистському конгресі у Львові. Далі. А коли прийшли совєти, то вона була одним з учасників народних зборів, єдиною людиною, яка в залі не проголосувала за приєднання Західної України до УРСР, бо вона цього прагнула все життя, але вона вважала, що це зґвалтування, що є велика різниця між любов'ю і зґвалтуванням. Значить, і вона єдина людина, яка насмілилась в залі не проголосувати за це рішення. Далі. Вона працювала вихователькою в дитячому садочку далі, а коли прийшли нацисти, то її арештували і в 1942 році в червні розстріляли в тюрмі Налонського за те, що вона була єврейкою, за те, що вона була лівою активісткою. Її біографія докладно розказана в цій книжці, і я буду далі працювати над цим. Моя мрія написати про неї більшу книжку, більшу біографію. Тут є доволі докладна стаття. Біля пам'ятника жертвам гетто український пен-клуб з моєї ініціативи умістив дошку пам'яті Галини Гурської. Це єдине місце пам'яті, яке збереглося про неї у Львові далі. Бо це її дочка Крістіна, яка померла кілька років тому у Канаді. Її архів зберігається в Ванкувері в її рідному будинку, далі, а опікується цим архівом Ольга Медведєва-Нату, керівник Корчаківського товариства в Канаді. Далі. Інша особа, яка менш досліджена, над якою ще треба працювати, це Юлія Рінгель-Кайль. Вона народилася в Стрию в 1902 році, тобто вона значно більшою мірою наша землячка, а була розстріляна в Варшаві в 1943 році. Далі. Вона була дизайнером, вона авторка близько 400 прекрасних проєктів. Ну, зараз так погортайте, щоб побачити різні попільнички, ножі, вилки, ложки, далі, значить, сервіз, далі, кавник, чайник, значить, вазочки, далі. От бачите, близько 400 проєктів, які були в 1938 році представлені від імені Польщі в Парижі на міжнародній виставці.
Так. Вона також була скульпторкою, залишилось кілька її скульптур. Скульптурний портрет актриси Ельжбети Баршевської далі і зображення поета Ципріана Норвіда далі. Значить, вона, я казав, народилася у Стрию, але дитиною вже приїхала до Львова. Далі і тут вчилася в гімназії, закінчила гімназію імені Адама Міцкевича. Мешкали вони на вулиці Коцюбинського, номер 6, така професорська вулиця, тому що її батько був нафтовим підприємцем, доволі заможною людиною, дав їм хорошу освіту. Далі. Вона, от бачите, її студентських років фото, було відомо, що вона навчалася в Львівському університеті, а потім в промисловому училищі, теж училище Труша тепер. Але тоді філософський факультет університету представляв собою дуже цікаве явище. Там вчилися математики, фізики, хіміки, біологи, геологи і справжні філософи, а окремо було відділено теологію. От я дослідив, ви бачите, університет, я дослідив і знайшов документи, я, мабуть, першим знайшов далі документи про те, що вона вчилась на хімічному відділенні, вона вчала кристалографію, це була основна її дисципліна, її сестра з цієї дисципліни захистила докторську дисертацію. Про неї ми теж нічого не знаємо, вони разом загинули в Варшаві в тюрмі. Далі. Значить, вона дуже цікаво вчилася в один час на цьому факультеті, наприклад, з Яном Парандовським, великим письменником польським, з Деборою Фогель, з Мар'яном Гешелісем, і з Юлією Брестігеровою, видатним філософом, а водночас керівником Служби безпеки Польської імперії, потім в часи комунізму. Це підпис на горі її сестри Церіни Рінгеля, а це, власне, самої Рінгелю доводиться опрацьовувати такі гігантські книжки і шукати в цьому велетенському стозі голку з підписом, там, з якимось сторіночку з персональними даними далі. Значить, пізніше вона навчалася в училищі, яке тоді називалось промисловою школою далі, а потім в Варшаві далі довший час працювала. Її основна частина кар'єри відбувалась в Варшаві, але вона весь час приїжджала до Львова, тут жили її батьки, сестра, тут вона робила виставки. І коли почалася війна, в 1939 році вона з чоловіком втекла сюди. Він працював коректором в видавництві для національних меншин. Я шукав в різних журналах такого штибу якусь згадку про неї, нічого немає. Дизайнери не цікавили радянську владу. Їх цікавили такі помпезні тупі пам'ятники, які були дуже швидко знищені, які залишились тільки в формі фотографій далі. Значить, в 1941 році вони з чоловіком втекли в Варшаву і там проживали на фальшивих документах. Чоловік і син її врятувалися. Саму Юлію Рінгель видали доносчики, і в неї знайшли печатку українського кооперативу. Вона створила тут кооператив керамістів у Львові, значить, мабуть, на кераміко-скульптурній фабриці, і знайшовши цей документ, цю печатку української мови, сказала, що вона, напевно, належить до українського націоналістичного руху, і на цій підставі її розстріляли, тому що бандерівці, як і євреї, були ворогами нацистського режиму. Значить, вона була розстріляна в тюрмі Пав'як. В Варшаві теж там була розстріляна її сестра. Далі. Значить, чоловік зберіг прізвище підпільне, тобто на фальшивих документах Піотровський, значить, прізвище, яке йому дав завдяки тому переданим документам професор Львівського університету Гуго Піотровський, який після війни далі викладавши у Львові. Далі. І окрім значить, книжки про Рінгель, було б дуже важливо написати книжку про її дядька Міхала Рінгеля, який був сенатором і дуже близьким другом українців, який був розстріляний в червні 1941 року при відступі совєтів, коли на Лонського розстрілювали всіх затриманих. Він як сіоніст перебував під слідством. Далі. Зараз книжку про мою героїню пише Малгожата Чинська, блискуча польська журналістка, і ми разом співпрацюємо. Я сподіваюся, вона цю книжку напише. Вона авторка багатьох текстів про дизайнерок польських митців, школи дизайнерські, і я тоді обов'язково її перекладу українською мовою. Далі. І я підходжу до жінки найменш вивченої, найменш відомої у Львові, до Руни Райтман, про яку я особисто знаю найменше, на жаль. Руна Райтман, бачите, народилась у Львові в 1890 році, коли померла невідомо. Мене дуже заінтригувало це її фото у вишиванці. Це фото опубліковане в газеті «Хвиля».
Її зображення у мене є тільки не з родинних архівів, як в двох попередніх випадках, а тільки з газет, якихось публікацій. Значить, про її біографію є згадки в різних щорічниках, бо вона була впливовою особою, але фото тільки в газеті «Хвиля», де вона працювала далі. Про неї є розділ в книжці Агнєшки Карчевської «Польсько-Єврейська республіка мрій», про журнал «Хвилька для дітей і юнацтва». Це був такий журнал, додаток до газети «Хвиля», головним редактором якого була Руна Райтман. Ця книжка вийшла в 2015 році в Любліні далі. Значить, дуже коротко про Руну Райтман ми знаємо, що вона народилася в родині Прухніків в 1890 році у Львові, тобто вона повна наша землячка, закінчила гімназію Королеви Ядвіги, а потім учительський факультет університету і мала право викладати польську і німецьку мову. Після Першої світової війни вийшла заміж за літератора-підприємця Єжи Райтмана. З 18 років займалася благодійністю і вихованням дітей, творила єврейські соціальні інфраструктури, дитячі садочки, притулки для бездомних, для убогих, місця, де вони могли переночувати тощо. Вона була творчиною і редакторкою видання «Хвилька для дітей і молодежі». Вона загинула в Львівському гетто, місце і обставини її смерті невідомі. Також невідома дата, припускаю, що це 42-й рік, момент найбільшого напруження далі. Значить, є кілька таких зборів фото, ви бачите, тут її портрет, і місця, де вона працювала, якісь гуртки для дітей, кухня для голодуючих, нічліжка для бездомних далі. Найбільшим її осягненням була побудова єврейського будинку суспільної допомоги у Львові в травні 1933 року. Цей будинок був названий її іменем, живої людини, трошки більше 40 років жінки, значить, єврейки. Уявіть собі, яким авторитетом вона користувалася в єврейських середовищах, якщо значить, її настільки було високо оцінено. Це далі. Значить, ви знаєте цей будинок, ось так він виглядає, його збудував архітектор Марк Вейтс. В роки нацистської окупації перше приміщення Юденрату, а так тепер це перша львівська медіатека. І я мрію про те, щоб на цьому місці була дошка, принаймні, пам'яті цієї прекрасної жінки. Також про те, щоб були перекладені якісь її тексти, актуалізовані, тексти про неї. Отож, підсумовуючи те, що я тут оповів, я хочу сказати, що є дуже багатий і цікавий матеріал, який стосується єврейських жінок-творчинь. Його треба актуалізувати, треба узагальнити. Він потребує ще дуже важких і складних пошуків. Зараз переважно джерелами є газети, журнали, видання, книжки для опису цих людей. Треба працювати з архівами львівськими, бо вони майже зовсім не актуалізовані, не впроваджені в дію. Отож, ми, я думаю, будемо це продовжувати, в тому числі і при сприянні Фундації Україно-Єврейська зустріч. Повторюю, книжку Галини Гурської вже можна придбати. Наступні книжки будуть обов'язково виходити. Ми далі продовжуємо на форумі нашу програму. Можна взяти собі примірник, там описано всі інші наші заходи. Зараз ми вже мусимо завершувати. Я дякую організаторам за те, що дозволили трошки продовжити в зв'язку з тим, що ми пізніше почали нашу розмову. Але нам поступово треба переміщатися на іншу локацію. Від першої години ми працюємо у бібліотеці університету. Хочу особливо звернути вашу увагу на захід, який відбудеться в 3-й годині в Пороховій вежі. Дуже вас туди запрошую. З Канади приїхала відома громадська активістка, співдиректорка Фундації Україно-Єврейська зустріч Алте Родал. Вона авторка цієї виставки, яка представлена в католицькому університеті, кураторка, вона дібрала матеріал, вона авторка каталогу, який можна отримати або на стенді у нас на 3-му поверсі, або на виставці. А в Пороховій вежі в 3-й годині вона оповідатиме докладно з мультимедіальною презентацією про свою роботу. Вона там хронологічно трошки розширила рамки, тому що попередня виставка була до 1914 року і її каталог. А зараз вона вже продовжила до 1939 року і матеріали, отож, будуть представлені там. Я щиро вас запрошую на цю подію, а також на ті заходи, які відбуватимуться завтра, післязавтра і неділю. Завтра буде дуже цікавий захід з Реб Джефрі Саксом з Єрусалиму, який керує там центр Магнона. Крім того,
буде дуже цікава презентація книжки Владислава Гриневича «Червоний імперіалізм» про 1939-41 роки в Західній Україні і про насильницьку радянізацію цих теренів. Дуже цікаві презентації Сергія Плохія, співдиректора фундації. Тобто у нас, як і у інших моїх колег-кураторів, цікава насичена програма, куди я вас всіх запрошую ваших друзів, розповідайте їм, поширюйте цю інформацію. Дякую.